Маємо ще одне запитання, дуже далекоглядне. Вечір добрий, слава Україні! Героям слава! Розкажіть, будь ласка, як довго Росія буде потенційною загрозою Україні після перемоги українців і чи є можливість це змінити? Оце моє улюблене питання, я на нього маю свою власну персональну експертну думку. Вона дуже особлива. От як є на руці 5 пальців, то ми видихаємо по-справжньому за 5 обставин. Я би дуже хотів, щоб мене уважно послухали. Перше, Російська Федерація розпадається на 15-20 країн. Друге, у них відбирають ядерну зброю. Третє, те, що утвориться на теренах умовної Руської чи Московської республіки, десь так від Архангельська до Ставрополя і від Білорусі до Поволжя, не більше. Це і так буде дуже велика країна, яка матиме площу поза 1 200 000 кілометрів, усе рівно найбільша за площею у Європі. От оце все відсікають від дармових енергетичних ресурсів Сибіру, від нафти і газу. Четверте, Україна вступає в НАТО. І п'яте, оце утворена держава, як мінімум 2 покоління, а це 40 років, проходить так звану санацію, очищення. Так, як це проходили німці після Другої світової війни, так, як це проходили японці також після Другої світової війни. Отоді ми видихаємо по-справжньому. Якщо цих 5 чинників не складаються, ми приречені жити у зоні воєнної загроженості від них. Навіть якщо умовно завтра відбувається черговий палацевий переворот, вся російська історія – це нескінченні палацеві перевороти, випускають Навального з тюрми умовно, він стає чесно обраним демократичним президентом, то я вам гарантую, через 10 років все стане по-новій. От якщо цих 5 чинників не складеться, усе стане по-новій. І вони навіть якщо віддадуть Крим і навіть вийдуть з українських теренів, вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли. І будуть знову шукати варіанти, як наново пробувати повертати Україну в своє імперське лоно. Складається цих п'ять принципів. Ми видихнули. Не складається. Ми не видихнули. Але навіть не це найголовніше. Знаєте, що найголовніше? Що найгірше зробили московити? Вони перекреслили ялтинсько-потсдамську систему міжнародних відносин, так звану четверту, котра склалася за результатами Другої світової війни. Всі попередні три, буквально два слова, Вестфальська 1648, Віденська 1815 і Версальська 1919, склалися за результатами великих тоді європоцентричних, перші дві, і двох світових воєн. Виникає логічне запитання, а п'ята може скластися в інший спосіб? Та не складеться. От, на жаль, запобіжники зняті. Світ рухається у велику воєнну турбулентну зону. Така сувора дійсність. Нам не треба думати, війна чи буде, чи не буде. Вона обов'язково буде. Нам треба думати, де ми, серед переможців чи серед переможених. І чи ми готові нарешті засвоїти свої власні гіркі історичні уроки. Пора їх засвоювати. Тобто, чи правильно я розумію теж вашу тезу про те, що багатьох з 24 лютого, багатьох українців шокувала така, ну, справді, дуже велика жорстокість від росіян і, в принципі, нахабство, те, з яким вони напали на територію суверенної держави, відчуваючи, звісно, безкарність за це, і це повертаючись до сторінок тієї статті, яку написали два наші шановані генерали, генерал Забродський та головнокомандувач ЗСУ Залужний, про те, що головний фактор того, що росіяни собі дозволяють чинити те, що вони чинять у світі, це їхня безкарність. І от коли Збройні Сили України приведуть до того, що безкарність ця буде покарана, і кожен росіянин почне відчувати відповідальність за ті дії, які вчиняють і їхні командувачі, і їхні командири, і їхні політики, тоді буде можливість боротися з російським імперіалізмом. Так от, те, що багато людей здивувалося з 24 лютого, це, в принципі, для історії не є як таким здивуванням, тому що так чи інакше вся історія світу – це війна.
Така, на жаль, сувора дійсність. Людство не зуміло відповісти на третю проблему, бо я прихильник концепції, є такий ізраїльський історик Ювал Ной Харарі, дуже його люблю, і хто вартує, порекламую його книжки, то в нього є дві, дуже, три навіть дуже хороші роботи, яка називається «Homo sapiens», «Homo Deus» і «21 урок для 21 століття». Дуже раджу, неймовірно якісний і дуже доступний аналіз. Так от він стверджує, що у людства були три проблеми. Голод, його по великому рахунку вирішили. Хвороби, винайшли пенициллін, антибіотик, по великому рахунку вирішили. А війну не вирішили. І чому війну не вирішили? Та все дуже просто. Тому що війна, як стверджував Карл Клаузевіц, є нічим іншим, як продовження політики насильницькими методами. От філософія влади. Ері Блер, той, що Джордж Орвел, я не знаю, як це називається, Джордж Орвел, у 1984 році в романі про це дуже гарно написав. Кришні нічого не зробив. Доки існує цей світ, у світі йшла, йде і буде йти війна за світове панування. Така філософія абсолютно всіх великих політичних систем. І нам, українцям, нарешті треба зрозуміти, що ми є фундаментальною частиною оцього світового протиборства. Британський вчений Хелфорд Маккіндер у унікальній роботі «Географічна вість історії» на початку ХХ століття вивів формулу світового панування. Він там, тут лекцію про це можна почитати, дуже коротенько. Все дуже просто. Хто володіє Східною Європою, той володіє світом. То якщо дуже коротко, бо насправді це доволі глибока інтелектуальна концепція. Так от ми є, були і залишаємося на оцьому одвічному євразійському роздоріжжі. Я дух одвічної стихії, що поставив тебе на межі двох світів, творити нове буття. Старий український політичний і ідеологічний наратив. Московська імперія почала рости з окупації України. Українці своїм мозолем і своїм інтелектом збудували їхню імперію. Є дуже маловідомий вислів Петра І, який дуже не люблять росіяни. Перейду на мову ворога, бо це дуже гарно звучить. Берегіть народ малоросійський, ібо ето святоч народа російського. Неможлива Московська імперія без України. Неможлива. А якщо так, а якщо воєнний інструмент повернувся в життя, а я поясню, чому п'ята система не народиться мирним шляхом, а тільки великим світовим воєнним протиборством, пора нарешті вчитися жити так, як живуть ізраїльтяни. Воюють кожен божий день. І нічого, процвітаюча, гарна, розвинута країна. До речі, пригадується мені також роботи Збігнєва Бжезінського, так, радника президента США Джиммі Картера, який також говорив, що центр Європи точно має бути розташований у Києві, у Східній Європі. Велика шахівниця, раджу усім нашим глядачам. І четверта, раз ми вже трошки таку книжкову тему зачепили, і четверта книжка, яку б я дуже сильно порекомендував, Семюел Хантінгтон «Протистояння цивілізації». Там також це все дуже гарно і якісно описано, чому дуже складні речі, чи дуже доступною мовою. Раджу оцих п'ять книг, хто осилить, дуже сильно підросте інтелектуально.